Те саме тут хранило, тут така. Да, от І основне. правики, і кібенок усі погибли, тут така. Оце четвертий енергоблок, якраз отако, криша така, знаєш, була отак, о, спущена. А, типа під откос, да? Бо прищепу поліз, де щоб не було тих перил, ти коли згорів би там у реакторі. А так ухватився за перила, то поїхав сюди. От. Ну а тут такой правик теж 950 РНН схватив, кубинок 800, ті по 700-800 схватили хлопці.